У Берліні з'явилися зелені бари. Їхні власники запевняють, у коктейлях жодного штучного компонента. Звідки взялася тенденція на екологічність у таких закладів? І чи це вигідно для власників? Далі в сюжеті. Хочеш вижити в барній індустрії? Перетворюй свій заклад на еко-френдлі. З такими словами до учасників міжнародного конкурсу барменів у Берліні звернувся бізнес-експерт Паоло Фігайреду. Довгий час бари мали репутацію закладів не надто чемних із клієнтами. Іноді люди навіть не знали, що саме наливають їм у склянку. Власники німецьких барів вирішили змінити цю думку і взялися використовувати лише екологічно чисті продукти. Сьогодні вся харчова промисловість прямує в цьому напрямку. Екологічно чистими стають не тільки бари, а й ресторани та кафе. Усі намагаються знайти кращі інгредієнти, щоб запропонувати відвідувачам здоровішу та кориснішу їжу. Екологічними стають не лише складники коктейлів, але й форма подачі. Жодних пластикових соломинок, склянок і різнокольорової мішури. Напої прикрашають натуральними фруктами, як-от апельсиновими скоринками. Із самого ж цитруса роблять сироп, щоб не марнувати продукт. Змінюється й інтер'єр. Бари дедалі частіше наповнюються зеленню, вазонами та мініатюрними садами. Барів зараз безліч, до якого б міста ви не завітали – Нью-Йорк, Лондон чи Берлін – усюди знайдуться десятки таких забігайлівок і сотні розгублених відвідувачів, які не знають, котрий із закладів обрати. Тож кожен власник прагне виділитися. Якщо ваш бар досі застряг у 80-х, ніхто туди не піде. Потрібно шукати щось нове, якусь родзинку. Новий тренд на екологічно чисту їжу приносить користь не тільки довкіллю та споживачам. Власники барів теж мають із цього зиск. Як підприємець, я дивлюсь на ситуацію з іншого боку. Це чудовий спосіб заощадити кошти, не погіршуючи при цьому якість харчів. Нам не потрібно витрачатися на розробку нових концепцій чи технологій. Можна просто використовувати екологічно чисті продукти. Йоган переконаний, до успіху потрібно йти маленькими кроками. Поява зелених барів у Берліні може призвести до того, що невдовзі такі заклади з'являться чи не в кожній країні світу. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер.